Так, перший наш фінальний поєдинок у жіночих трьох фіналах. Вага до 51 кілограма. В червоному куті Анастасія Михайленко. Київ, а її суперниця з Київської області Ярослава Обручкова. Зараз Анастасія вже готова до поєдинку, ну і зараз Ярослава також. Жіночі розбірки судить і представниця прекрасної статі, як належить, напевно. Так, це представники прекрасної статі, досить відома спортсменка Михайленко Анастасія і дівоче прізвище Кулініч, може хто більше знає під цим прізвищем. О, значить, Анастасія чемпіонка всесвітніх ігор. От. Вона майстер, заслужений майстер спорту України. О, Обручкова Ярослава – це досить молода спортсменка. О, я не буду говорити за неї багато, тому що я не пам'ятаю так її боїв. Але Анастасія, так, це вже досить досвідчена спортсменка. Вона чемпіонка всесвітніх ігор, так? Так, вона чемпіонка всесвітніх ігор. Ну, цим все сказано про її рівень. Так, так. На минулому чемпіонаті світу вона стала третьою. Вона виграла ігри 22-го року. Так. В Кракові. Так, в Кракові. І вона виграла, ні, в Кракові це були європейські ігри, а вона виграла всесвітні ігри в Бірмінгемі. А, ну так, в Кракові це ж європейські. Це було минулого року. Анастасія спокійно веде бій, набирає так, бали. Так, контролює ситуацію повністю. Так, Ярослава, видно, трохи побоюється. Так, на зустріч коліна дуже гарно проходить, тут вже рука. Ярослава, скажімо так, десь більше обороняється, наскільки це в неї виходить. Ми... Цікавий епізод, суддя тримає канати повище для того, щоб спортсменки не вилетіли з зари. Так, так, вона дає, натягує канати, щоб не вилетіли з зари. А щоб не переривати динаміку поєдинку. Ну, спокійно Анастасія веде поєдинок, не форсує подій. Закінчився перший раунд. Рефері досить гарно працює. Майдані 2024 організовано Українською федерацією тайландського боксу та Вінницькою обласною федерацією тайландського боксу. Головними спонсорами змагань є благодійний фонд Unity Foundation, спортивний клуб UAE Team Academy, місто Вінниця. Ева Кар, автомобільні та декілки. Ева. На повторах видно. Я вам скажу, ну, якби для мене дивитися за роботою рефері, якщо гарний рефері, це одне задоволення. Він є і його нема на рінзі. Ну, в цьому вся майстерність. Так, не заважати спортсменам вести бій, але втручуватися тоді, коли це потрібно. Ну, як кажуть коментатори, чим менше ми говоримо про суддів, тим, так, це, так, означає, тим краще, тим краще пройшли змагання, так. Ми повинні їх відмічати, їхню роботу, але не більше того.
Наталія Янковська своєю роботою заслужила те, щоб поїхати в цьому році на чемпіонат світу в якості рефері судді. Нічого лишнього. Анастасія потихеньку набирає бали, нікуди не спішить. Розбиває всі. Ну так вона розуміє, що. Так вона розуміє, що суперниця слабкіша неї. Цьому вона і десь, мабуть, навіть жалкує. Ну і їй також потрібно, як кажуть, продихатися, провести повний так, поєдинок. Так. Але вона також знає, що її чекає через дві неділі. Ви про Таїланд? Так, це поїздка в Таїланд, збори. Це в Таїланді дуже... спаринг-партнерів буде достатньо. Наверное. Так. Там і лапи буде кому держати, і все. Цей вагу потрібно буде держати, щоб у тебе вже була вага, ти була готова. Я вам скажу, спортсмени вже перед початком змагань перед чемпіонатом світу, якби їх побачили, вони вже злі, голодні, нещасні. Є такий тренер зараз, Максим Неледва, так він говорив так, коли ще був спортсменом. Якщо я готовий убити тренера, убити всіх, хто рядом, значить я готовий. Хороший лакмусовий папірець. Так, да, тоді я вже це готовий. У даній ситуації бій більш односторонній. Анастасія прочитує свою суперницю, все бачить, розстрілює, не влажується в удари, так, не вкладається ніде. Набирає бали спокійно. Мабуть, для глядача це не дуже цікаво, але всі бої не можуть бути. В неї є свій план роботи. Федерація тайландського боксу. Європейської федерації тайландського боксу. Міністерство молоді та спорту України. Вінницької обласної військової адміністрації. Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації. Спецпідрозділу Головного управління розвитку Міністерства оборони України АРТА. Головного управління розвитку України Міністерства оборони. Харківського національного університету внутрішніх справ. Вінницької міської ради, спортивного клубу «Нокаут» та готелю «Франція». Я кажу, що в Анастасії є свій план роботи, підготовки до змагань і так далі. Вона ж не вийшла з метою суперниці, яка нищує рівня, як працює... кажуть, вкатати в асфальт. Ні. Що? Вона досить гарна жінка, вона недавно вийшла заміж, тобто у неї все життя попереду. Молода дівчинка, гарна. У нас, на жаль, інколи вболівальники, вони хочуть бачити кров на змаганнях, але це ж абсурд. Так. Тобто вони, це ж не клуб кілерів, це ж спорт, а не... Це спорт. Так, він жорсткий, але ніхто не ставить тут за мету когось покалічити. Третій раунд. Бачимо, що, до речі, Михайленко працює в правій стійці, тобто вона. Але я так розумію, що вона може і в лівій, і в правій працювати. Ну, зрозуміло, що виступаючи на світовому рівні, завойовуючи там медалі різного гатунку, типу вони бути готовий працювати і в лівій грали. Зараз от в лівій, в правій. Показує універсалізм. Ярослава намагається щось у відповідь протипоставити своїй суперниці. Молодець.
Іде підказка від тренерів. Анастасія зупиняє ударами. Арсенал все-таки. Вона відпрацьовує певні елементи своїх поєдинку. Їй тут... Так, так, вона відпрацьовує елементи, бачите. Не так багато в неї є спаринг-партнерок в Україні такого рівня. На тренуваннях не практикують дівчата, ну відповідно з категоріями, з хлопцями. Проводять спаринги чи ні ніколи? Ні, спаринги в неї будуть, у неї досить непогані будуть спаринги, але це будуть спаринги із дівчатами других вагових категорій. Ага. У неї досить непогані спаринг-партнери одеситки. А з хлопцями не практикують спаринги? Ні. Там зовсім друга, скажімо так, ударна міць. Ну, завершується цей поєдинок, я думаю, що рішення суддів тут спрогнозувати абсолютно нескладно, тому що рівень спортсменів різний, але бачимо, Ярослава Обручкова стає срібною призеркою, напевне. Ну, але в цілому на. Закінчився цей поєдинок. Ще у нас поєдинок зараз буде в вазі 54 кілограма. Там будуть змагатись Катерина Титаренко, Київська область, і Еліна Персньова. Одеситка Персньову ми вчора бачили, вона провела півфінальний поєдинок з ще з однією представницею Київської області Марією Гичко. Ну, впевнено здобула перемогу. Переможець у цьому поєдинку та чемпіонкою України у ваговій категорії до 51 кілограма проголошується Михайленко Анатолій.